Вітання глядачам телеканалу ТВА. Мене звуть Вадим Пелех. У нас чергова дискусія в рамках проєкту «Життя з присмаком війни». Говоримо про те, як змінилося життя у Чернівцях, на Буковині, життя чернівчан, життя нових буковинців, які вимушено стали нашими земляками. Що для цього робиться, як зробити перебування усіх нас комфортним і таким, яке спрямовано на одне, на найближчу і скору перемогу. Я дякую всім, хто відгукнувся сьогодні долучитися до нашої дискусії. Я представлю наших сьогоднішніх гостей. Уляна Легусова, директорка Чернівецького ліцею номер 19 імені Ольги Кобилянської, депутат Чернівецької районної ради. Вітаю вас. Дякую. Наталія Нечаєва-Юрійчук, представниця фонду «Суспільні ресурси та ініціативи». Вітаю вас. Доброго дня. Володимир Антонюк, регіональний координатор благодійного фонду «Stabilization Support Services». Вітаю вас. Нелія Кирченко, соціальна працівниця комунального центру «Турбота». Вітаю вас також. І директорка Чернівецької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка Наталія Філяк. Вітаю вас. Дякую, що прихистили нас у вашій затишній залі. І цей проект ми реалізуємо спільно з вами, з бібліотекою, спільно з Чернівецькою просвітою. Тобто ми намагалися об'єднати усіх небайдужих, які переймаються тим, що, щоб чернівці були в контексті не просто війни, в контексті спротиву, перемоги, підтримки наших співгромадян. Давайте почнемо з того запитання, що ж змінилося. Перше запитання, очевидно, пані Наталія, до вас. Ви відкрили на Буковині не один такий центр для вимушено переселених осіб, якщо я не помиляюся. Це такі шелтери, де довкола якого там люди збираються зі своїми проблемами, і, очевидно, легше в таких центрах допомагати таким вимушеним переселенцям. Що вже вдалося зробити і які півтора роки вони, очевидно, внесли свої корективи в те, що з чим заходили, скажімо, там в цю війну і що доводиться робити зараз? Я одразу уточню, насправді, тому що благодійний фонд «Суспільні ресурси та ініціативи» не відкривав шелтери. Власне, два шелтери, з якими ми активно взаємодіємо, це шелтер в Вихотині Святої Ольги і шелтер в Лужанах. Вони відкриті громадською організацією «ЕЛОС України», і відповідно, власне, за підтримки цієї організації і різноманітних фондів вони функціонують уже понад рік. В п'ятницю, до речі, шелтер Святої Ольги в Лужанах відзначатиме свою першу річницю функціонування, діяльності. Запрошуємо бажаючих, і відповідно будуть і донори, і меценати, і жителі, тому що ініціатива виходить від жителів. Що змінилося? Змінилося насправді дуже багато, тому що, згадуючи, до прикладу, минулий рік, коли шукалися перші приміщення під шелтери, під прихистки, наскільки складно було в Чернівцях, в Чернівецькій області знайти приміщення. Наскільки і влада, і органи місцевого самоврядування, і загалом суспільство, воно не розуміло, де воно відбувається, воно не розуміло, куди ми далі рухаємося, і чи можемо ми взагалі надавати якісь приміщення і так далі. На сьогоднішній день, моніторячи те, що відбувається в області, буквально за останній місяць там близько 5 шелтерів нових відкрилося, тобто в нас є від різних організацій, за підтримки влади і так далі. В область приїхало від початку більше 100 тисяч людей, для Чернівецької області це є величезний виклик, і насправді… Я додам більше 200 тисяч більше людей. Пройшло через область. Через область пройшло. На початку тут було декілька місяців, було більше 200 тисяч людей. І ви згадуєте, як коли ми йшли по Кобилянській, що тут було неможливо пройти. Там були періоди, коли просто людей було дуже багато. І знову ж таки, якщо ми говоримо, як змінилося, то я думаю, що в нас кілька важливих процесів відбулося. Найперше – це частина людей, які осіли в нашому регіоні, в нашій області. І якщо в 2014 році область була депресивною і тут не дуже хотілося залишатися, то сьогодні область має все-таки такий імідж безпечного регіону, так, і багато людей залишається, тому що хочуть бути в Україні, і все-таки оце відчуття безпеки. Багато хто – це транзит.
ті, хто виїжджають. І наші громади, які за цей рік, ну, насправді, дуже сильно змінилися, тому що ми змінили своє життя, ми змінили своє бачення, у нас активізувалась робота з інтеграції. Це не просто інтеграція в ВПО, в життя громад, це взаємна інтеграція. Це ми намагаємось зрозуміти тих, хто приїхали, ті, хто приїхали, намагаються зрозуміти нас. І от минулого року ми проводили проєкт «Не сам на сам» разом з бібліотекою, зараз інший проєкт у нас «Життя має тривати» щодо надання допомоги людям, які постраждали від насильства. Але насправді це дуже важливо. Спільні заходи, спільна робота, спільна діяльність. Тобто це дуже багато. Пане Володимире, ваша організація, поправте мене, якщо це не зовсім так, приділяє увагу саме юридичній підтримці, правовій підтримці вимушено переміщених осіб. Які проблеми турбують зараз не лише переселенців, але й буковинців, які звертаються? І чи змінилися ці потреби за цей року? Дякую, хороше і правильне питання. Штука в тому, що, правда, ми надаємо і юридичну підтримку, і там соціальну підтримку, і основна частина, що ми намагаємось працювати, це таке з реформуванням сфери соціальних послуг. Це ми працюємо з департаментом соціального захисту з обласним і соціальної політики, ну, в місті в Чернівцях. Ну, як на мене, зараз це, ну, дві найкращі керівниці за ту історію, з якими я працюю в цій галузі. Це вже там рочків 10. І, ну, це дві прекрасні людини, які розуміють, які намагаються змінювати систему. Тому мені з ними, ну, легко і приємно працювати. Що змінилося? Напевно, що наша область швидше транзитна, ніж така область для постійного проживання. І, ну, на превеликий жаль, на превеликий жаль, в деяких громадах людей, які приїжджають в ці громади, розглядають як навантаження. І дуже тяжко змінити точку зору керівника громади на те, що ці люди є ресурсом, ці люди можуть створювати нові бізнеси, це люди, які приїхали з певним досвідом, вони хочуть, можуть і би працювали. Але я стикався з тим, що керівники громад кажуть, а на що нам ці переселенці, вони поїдуть, на що в них вкладати ресурси, на що їх інтегрувати, вони не такі, як ми. Та певно, що не такі, як ми, тому що, ну, доводиться визнати, що всі люди різні. І люди, які приїхали з великих міст, вони жили в енергійнішому суспільстві, вони швидше хочуть рухатись, що на Буковині не дуже популярно. Люди кажуть, давайте вже робити. О, ні, давайте почекаємо, давайте відкладемо. І з тим є проблеми. Мені подобається, як Наталя каже, оце слово прихисток. Да? Ми надали прихисток, і на початку ми не готувалися, ну, ми маємо на увазі суспільство, ми не готувалися до війни. Ми, ну, ми знали, що, ну, війна йде, але ми не сподівалися, що це воно отак. Року, да, війна йде. До нас сюди приїжджали, інші люди, але вони не приїжджали вони не приїжджали в, вибачте, я бачив на власні очі, 24 числа вже в день були машини з Харкова, і це були діти в ночнушках, речі не спаковані. Ми не знали, що з ними робити. Це, ну, соціальна сфера абсолютно не готова була до цього виклику. І якщо на початках ми думали, о, ми їх погодуємо, ми їх помиємо, да, ми забезпечимо базовий рівень, і вони вспокоїться. Вау, несподівано з'ясувалося, що дітей треба віддавати в школу, треба думати про місця робочі для вчителів і для, ну, дітей, як їх. А вони не хочуть йти в наші школи, тому що вони вчилися в гімназії харківській, а тут доведеться йти в Лужанську школу. Хоча, як на мене, що треба подумати, де краще. Ну, але поза тим. Ну, і вони вчилися дистанційно, лежачи в прихистку на ліжках. І треба щось було пропонувати. В нас не дуже є з робочими місцями. І люди почали виїжджати. Але зараз прихистки закриваються, війна не закінчилася, прихистки закриваються. Таке, нові виклики. І спеціалістів в галузі соціальної роботи мало. І ми шукаємо. Ну, дякую. Власне, якраз і поговоримо сьогодні про можливості, в тому числі створення нових робочих місць, адаптації і дітей, і дорослих. Ось, пані Неля, я знаю, що ваші, ну, це підопічні останнім роком, протягом цього останнього року, це ж також вони змінились. Якщо раніше турбота приділяла більше, ну, займалася саме чернівчанами поважного віку, то зараз
додалося ще й люди, ну, специфічний такий контингент, скажімо прямо, старші люди зі сходу, з тих прифронтових територій. Які проблеми викликали, ну, специфічні у, скажімо, у цій аудиторії? Ви знаєте, я проблем як таких не відчула. Навпаки, ви знаєте, люди, ось ці, які приїхали, яким 60, за 60, до 60 недалеко, вони потребують контактів, вони потребують спілкування. І у нас на обліку, от на сьогоднішній день, я спеціально сьогодні уточнила, бо я декілька вже днів у відпустці, а у нас на облік внутрішньопереміщені особи стають постійно. На сьогоднішній день ми маємо на обліку 160 осіб. Ми з цими людьми контактуємо постійно, цілий робочий час і так далі. І наскільки вони неймовірні люди. Ви знаєте, з тими, з ким приходиться контактувати, неймовірні. Справа в тому, що бачите, такий час складний, що не хочеться тримати погляд вниз, голови піднімаємо і хочемо з цими людьми, ви знаєте, щоб та надія у нас така була спільна і дуже сильна. І напевне, що багато хто в травні місяці бачив реалізацію нашого проєкту, завдяки, до речі, вашому каналу телебачення, який фіксували ви цю подію. Справа в тому, що саме в турботі народився проєкт, і ми, дякувати Богу, його дуже успішно втілили в життя. Це проєкт «Переможна вишиванка». Ви знаєте, це коли ми його започатковували, у нас така адміністрація, до речі, в турботі чудова, що директор, що завідуюча нашим відділенням денного перебування Наталія Ілівна Коцур, що можна втілити в життя, напевне, самі, здавалось би, нереальні проекти. Це все можна робити. І ось що ми задумали. Ми задумали обрати за бажанням жінок з різних регіонів, які приїхали. Це у нас була і Запоріжжя, Харків, Луганськ, Донецьк, інші міста. І вдягнути цих жінок в буковинські строї. Ми взяли одяг з колекції Галини Українець. І обрати ті місця в Чернівцях, які їм припали до душі. Ви знаєте, це було багато сліз, це було стільки емоцій, це було таке емоційне навантаження, але ми були щасливі, що нам вдалося це зробити. Були волонтери, які фотографували цих жінок в строях по місту. Потім ми видали календарики. Я щось йшла, і шкода, я не взяла хоча б декілька. Ми видали календарики з зображенням цих жінок на тих локаціях, які вони обрали. І це на День вишиванки ми у дворику міської ратуші показали це дійство. Ви знаєте, ви ж пам'ятаєте, хто бачив у дворику, мало того, що не було місця, де сісти, було, люди стояли, сиділи, стояли під вікнами, на вході, хто де міг, щоб побачити, що це за дійство, коли ці жінки з різних регіонів, в наших строях, з буковинськими атрибутами в руках. Ви знаєте, хтось свою історію розповідав, хтось плакав. Вони ступили на червону доріжку, вони нею пройшли. І це було настільки щемно, це було настільки зворушливо. Вони потім ділилися цими емоціями і дотепер. Ось цей проєкт був настільки вдалий. Але я не хочу зараз розголошувати, у нас є ще задуми, у нас є ще проєкти з цими людьми. І сьогодні, до речі, з завідувачкою відділу діаспори Чернівецького краєзнавчого музею Оксаною Валентинівною. У нас буквально на ходу народився ще один проєкт. Ми його втілимо в життя. Ну, з цими людьми працювати дуже добре, дуже цікаво. Вони хочуть пізнати Буковину. Вони хочуть поїхати в кожен куточок Буковини, куди тільки можна. Хотин, Вижниця, ну, куди завгодно, щоб відчути цей край. Вони його полюбили. Ви знаєте, ці люди, які є в нас, наприклад, на обліку 160, але ж жінка веде свого чоловіка, який ще не у нас на обліку. Вона йому розповідає, ми хочемо то, ми хочемо це. Але ви знаєте,
Є ще одна така у нас дуже зворушлива грань на сьогоднішній день. Наші підопічні з початку війни, вони дуже багато зробили, вони сплели більше тисячі шкарпеток. Вони кікімери ті плели безкінечно. Вчора передали вже 51-шу маскувальну сітку для Збройних сил України. Але головне, що працюють над цим всім і наші буковинки, чернівчанки, і також внутрішньопереміщені особи. Дуже активні люди. І ось у нас є дві сестрички. Одна медик, одна вчителька. І вони кожного божого дня. Ми, у нас півдев'ятий робочий день, ми приходимо на 8:20 і то раніше, щоб не запізнитись, бо вони приходять плести ці сітки настільки відповідально, як на роботу. І ось ці дві сестрички з нашими жіночками це все роблять. У нас взагалі турбота, я не так довго в турботі працюю, так склалося. Але ви знаєте, напевне, то щастя тако контактувати з такими людьми, багатими душевно. І таке якесь спільне, у нас дуже багато спільного. Ми настільки дружимо, наші підопічні, з внутрішньопереміщеними особами. І ви знаєте, турбота, мені здається, що це щось особливе зараз. Ну, тобто, от пан Володимир зачепив цей момент, що деякі керівники громад чи там ставляться до цього як до навантаження, як ну що, вибачте за таке слово, балас, скажімо, що от ні в якому випадку. Тобто навіть соціальна установа, вона не займається лише тим, щоб там забезпечити харчуванням, медичне обслуговування. Тобто це у нас теж присутнє, у нас і медична частина інтенсивно працює. Взагалі турбота, коли я прийшла в цю організацію, я зрозуміла, що це якийсь особливий осередок, який просто необхідний сьогодні, і був завжди, і буде. Правильно, бо керівництво турботи розглядає цих людей. У нас керівництво як то, що з ними можна і треба працювати, і від них є віддача. Лиш треба докластися до того. Неймовірні контакти. Я би всіх запросила до нашої співпраці, тому що вона дуже цікава, вона така конструктивна. І отримуєш, наприклад, я розумію, що час непростий, час важкий, але коли ти бачиш цих людей, як ми їм потрібні, як вони хочуть чимось бути корисними, все хочеться зробити для цього. Я перепрошую, що я дуже довго. Ну, ми зараз, я ж кажу, наша розмова відбувається так у форматі дискусії, діалогу, але все-таки я хотів би ще такий аспект, момент зараз зачепити. Вже другий рік навчальний ми починаємо в умовах війни. Очевидно, що багато проблем з організацією навчального процесу, в тому числі це і сама установа, це і учні, як говорилося вже ще на початках, переселенці не знали, чи віддавати дітей до шкіл, чи продовжувати вчитися дистанційно. Як у вас, це пані Уляна, я до вас зараз звертаюся, що за цей півтора роки активної збройної агресії, як повпливали на школи Чернівців, зокрема? Безумовно, ми не можемо бути осторонь в тих подій, які відбуваються в нашому суспільстві. Ми частина суспільства велика, і вже всі переконалися, що немає такої родини, якої би не стосувалося питання навчання дітей, чи праці, і виховання, і таке інше. І ми так само це відчули буквально з перших же годин, тому що в 6-й годині ранку ми вже були всі в групі, в перемовинах, в дискусіях, що робити з дітьми, залишати їх вдома, дозволяти їм іти до школи. Багато хто і прийшов навіть уже в 8-й ранку, бо ще не прочитали чи ще не почули тих страшних новин, які ми вже знали від 5-ї години. І от з тих моментів ми зрозуміли, що ми мусимо гнучко поставитися до самого процесу навчання. На жаль, або вже навіть це сприяло, до цього часу, півтора роки, ми вже були в процесі змін форм навчання через ковід. І тому, що таке дистанційне навчання, що таке онлайн, нам було не звикати. І зрозуміло, що обрали цю форму. Практично півроку, пів навчального року було дистанційне навчання.
пристосувалися як могли, як кажуть, на ходу це все вирішували, щоб і діти були забезпечені необхідною технікою, і вчителі, і розклад дещо змінювали. А другий момент, який змусив нас змінюватися, це безумовно кількість дітей, які прибули в Чернівці, які ще не мали уявлення, наскільки довго вони залишаться в нашому місті, чи будуть вони вчитися постійно, чи вернуться назад. Більшість були переконані, що це декілька тижнів і вони повернуться. З кожним, більше як 200 дітей одразу за перший місяць ми прийняли в наш заклад, і тоді ми назвали їх тимчасово приєднані до навчального процесу, оскільки більшість з них не хотіли розривати свої зв'язки з своїм рідним закладом. І багато хто був з Донецької, з Луганської областей, з Херсонської, вони кажуть, ми вже це переживали. 3-4 тижні, і ми повернемося, звільнять наші, повернуть землі. І оця надія живрила в них. Тому вони були тимчасово приєднані. Через певний час вони зрозуміли, що треба визначатися. Або вони поїхали за кордон, або вони залишилися у нас. На сьогодні у нас 90 учнів з внутрішньопереміщених осіб, які вже вважаються нашими учнями, які закінчили і минулий навчальний рік, і зараз. Ви знаєте, ми з цими дітьми, мало того, що ми хотіли їм більше уваги приділити, розпитати, як у них складається, чи є в них проблеми побутові і так далі. Ми побачили, настільки ці діти зібрані, настільки вони вимушено, але вони змушені бути самостійні і серйозні. І безумовно, що інтегрувати їх в наш заклад, в нашу роботу ми теж дуже хотіли, і це нам вдалося. І, наприклад, діти, які особливо з Харкова, вони такі активні, вони розказували про свої гімназії, про свої ліцеї. Один учень, який закінчив 11 клас, він у нас навіть був таким активістом у всіх заходах і командиром рою в всеукраїнській грі «Джура Сокіл». Він перший визвався, що я там брав участь, я тут буду. І Данило нам повів наших змагання. В спортивних змаганнях, тобто де ми могли, там ми залучали. У нас дуже плідна співпраця з департаментом соціальної політики Чернівецької міської ради. Всі заходи, які вони організовують, а це дуже багато заходів. Ми завжди туди долучали дітей і наших, які чернівецькі, і дітей внутрішньопереміщених осіб. І це така вже кампанія, будемо казати. Ми організували теж з пропозиції кампанії «Байки», які знімали на базі нашого ліцею фільм про школу. І так само там дуже багато було дітей внутрішньопереміщених осіб. Це для них така віддушина була, вони попробували себе в такому артистичному плані і дуже їм сподобалося. Тобто все, що було можливо на рівні міста, області, там наші діти отримали допомогу. Так само дуже плідна співпраця з громадськими організаціями «Save the Children», «Співдія», «Голоси дітей». Це все психологічна допомога, соціальна допомога, яка надавалася цими організаціями для дітей і їх батьків, безумовно. Змушені ми були визнати, що ми, як вчителі, як педагоги, теж потребуємо навчання і допомоги. Не завжди ми знаємо, як згладити тривожність дитини, як не наштовхнути її на якісь спогади неприємні. І тому ми навіть запросили психологів з організації «Голоси дітей», щоб з нами провели такий тренінг, щоб нас навчили, як в такій ситуації, де кожне слово чи дія може бути тригером для їхнього стану, для зміни того стану, і це нам теж так масово вдалося зробити. Хочу сказати, що вся освіта міста беззаперечно і якось не особливо обдумуючи, але вклинилася, включилася в ту роботу волонтерську, яка з перших же хвилин починалася. Ви знаєте, ми вже до вечора 24 лютого в міській раді створили координаційну раду волонтерських організацій, щоб хоч трошки координувати, що це буде. Але коли я повернулася до себе в заклад, я побачила, що там уже все скоординовано. Батьки, хто бусом, хто в руках приносять продукти, приносять одяг, знаючи, що їдуть. Багатьох були знайомі, які їдуть, і знають, що їм це буде потрібно. І до вечора у нас вже волонтерський штаб був створений. Організували і місця для ночівлі. 40 ліжок розположили в спортивному залі. В актовому залі батьки прийшли, кажуть, у нас є дерев'яні станки, ми хочемо плести сітки.
будь ласка, переобладнали актовий зал, плели сітки. В підвалі так само громадська організація «Підтримка для кожного» організували плетіння кікімор. І теж долучилися і наші батьки, і навіть наші діти. Вони прибігали і любили там теж хоч трохи попрацювати. Тобто така от волонтерська діяльність, вона сплотила, можна сказати, ще раз з'єднала всіх нас в нашому такому горі страшному і в той же час в впевненості в перемозі. Якщо говорити вже про навчальний рік, який от зараз завершився, вже будемо казати, минулий навчальний, то така благодійна і волонтерська діяльність продовжилася. Загалом в різних акціях і придбання дронів, і придбання автомобілів, і навіть один окремий автомобіль ми суто від батьків, від дітей нашого закладу придбали через те, що проводили ярмарки і так далі. Загалом то більше як 200 тисяч гривень було зібрано на різні акції і заходи. І це все триває і далі. І безумовно, що без бажання і без прагнення бути гнучкими, намагатися в цьому часі зробити комфортні умови для дітей, цього би не відбулося. Дуже велике значення має те, що зараз ми маємо можливість обирати форми навчання для дітей. Це може бути сімейна домашня, це може бути екстернат, це дистанційне онлайн або змішана форма. І всі ці форми ми випробували. Получається добре, міняємо щось. Сіли під радою, вирішили, це наша автономія закладу дає таке право, і це пішло на користь всім. Тому ми впевнені, що новий навчальний рік ми почнемо злагоджено, спокійно і будемо намагатися з усіх сторін надавати можливість дітям отримати якісну освіту і відчути себе комфортно і в закладі, і в Чернівцях загалом. Дякую вам. І ще кожен з вас розказав, що люди, які приходять до нас в Чернівці на Буковину, вони потребують не лише якихось таких мінімальних потреб, так, харчування, там, житло і все інше. Це вони, як і будь-хто з нас, вони хочуть відчувати себе повноцінними буковинцями, городянами. Пані Наталія, ваша установа, вона традиційно є такою, одним із цих центрів, який допомагає чернівчанам відчувати себе європейцями, по суті. За цих півтора роки, я знаю, що у вас було багато цікавих проєктів, але, можливо, якісь би ви виділили, що змінилося і як бібліотека, очевидно, що це інформаційний, це не голод, а інформаційна боротьба України, вона включає в тому числі і присутність української літератури. Так, однозначно. Перш за все, хочу сказати, що бібліотека є таким хорошим другом, партнером навіть цим організаціям, які сьогодні присутні. Це і благодійний фонд, суспільні ресурси та ініціативи, це і турбота, з якими ми дуже довго і плідно співпрацюємо. Хочу, коли от слухала пані Уляну, вона сказала про те, що вони надали своє приміщення для кіножурналу «Байки». Бібліотека також надавала своє приміщення, декілька серій цих фільмів також зняті у нас в бібліотеці. До речі, мала приємність бути на прем'єрному показі цих фільмів. І чудові діти. І хочу сказати, що не тільки діти, там навіть і батьки знімалися. Дуже цікава задумка. Я думаю, що буде продовження. Організатори були в захопленні, і вони не тільки в Чернівецькій області, там декілька регіонів охопили, але дуже захоплені були саме нашими буковинськими дітьми, дітками. Казали, що дуже талановиті, і надзвичайно приємно те, що і буковинські діти, і внутрішньопереміщені дітки разом одночасно мали змогу зніматися в цих фільмах і одночасно з тим спілкуватися, знаходити спільну мову. Процес ресоціалізації дуже важливий, і це надзвичайно важливо. В психологічному плані надзвичайно важливо, розвантаження велике. Я, як пересічний глядач, коли була на цьому презентації цих фільмів, сама отримала неймовірне задоволення, заряд такої енергії і просто релакснула. Щодо
таких важливих проєктів. Ну, якщо так брати спочатку, пам'ятаю перші дні повномасштабного вторгнення, коли люди, які приїхали сюди, вони були дуже такі, ну, дійсно, вони не знали, на якому вони світі. Вони просто були всі розгублені, приходили до бібліотеки і казали, дайте щось почитати, тому що ці проблеми просто тебе розривають зсередини. І якщо я зараз щось легеньку, якусь книгу не почитаю, не відволічуся від цих проблем, то я просто зійду з розуму. Ми це відразу зрозуміли, бібліотека, тоді ж були і ковідні ще обмеження, і деякий час ми не мали змогу обслуговувати користувачів, тим більше люди приїхали, вони в нас не записані, ми не знаємо, сьогодні вони тут, завтра будуть в іншому місці, і ти даєш державну бібліотечну книгу, яку не впевнено, а майже впевнено, що тобі ніхто не поверне. Це теж було так дуже складно вирішити це питання, але разом з тим ми розуміли, що це потрібно, людям це надзвичайно потрібно. Тому ми організували таку акцію «Подаруй бібліотеці книгу». Наші найкращі читачі, наші бібліотечні працівники принесли свої. Ми дуже просили, щоб це були саме україномовні книги українських авторів, перекладі світових бестселерів на українську мову. Люди відгукнулися. У нас були книги, і ми могли організувати буккросинг. Навіть не будучи читачами, люди приходили, вони брали книги, вони обмінювалися, вони читали. Це вже була перша така допомога, яка дійсно була їм потрібна. Це ми не ходили, ми їх не просили, ми їх не затягували силою, люди самі приходили, просилися. Потім, коли вже почали працювати і в проєкті з благодійним фондом «Суспільні ресурси та ініціативи», ми також зрозуміли, що духовна їжа так же потрібна, як і фізична. Тому надзвичайно гарний, хороший і потрібний був проєкт. Сподіваємося, буде продовження. Якщо не такого, то в тому ж плані таких же проєктів змогли залучити не тільки нашу бібліотеку, а завдяки тому, що шелтери є прихистки для людей і в Лужанах, в Мамаївській територіальній громаді, в Хотинській територіальній громаді, також залучали і бібліотекарів цих громад до проведення різноманітних, гарних, цікавих заходів краєзнавчого плану. Так. Краплятись, мова йде про проєкт «Не сам, на сам», і насправді такою родзинкою цього проєкту стало поєднання гостей, вимушених гостей, бо мені складно називати вимушених переселенців, так, вимушених гостей Буковини і, власне, жителів громад. Тому що тоді на старті дуже складно було поєднати дві різні соціальні категорії. І от сьогодні ми повинні все-таки робити наголос на тому, що ми всі громадяни однієї держави. Ми всі, ну, хай не однакові, але однаково громадяни. Це різні соціальні категорії, але ми всі разом, і тоді нам буде трошки простіше. Я перепрошую, що я вклинулася, але я думаю, що... Так має бути, це жива дискусія, все вірно. Також можу сказати, що ми, як бібліотека, виграли в цьому плані, тому що ми маємо двох працівниць, чудових, прекрасних працівниць, які прийшли вже в бібліотеку після початку війни. Перша людина у нас працює, це було після першої хвилі, після 14-го року до нас прийшла людина, яка працює зараз у філії обслуговування юнацтва. І вже з другою хвилею, після повномасштабного вторгнення, у нас є ще одна людина, яка влилася гарно в наш бібліотечний колектив. І, ну, в принципі, ми задоволені цими новими кадрами, які гармонійно влилися в роботу нашу бібліотечну. Дійсно, була сьогодні вже думка така, що Буковина багато виграє з того, що до нас вливаються нові люди, нові сили, і це дійсно правильно. Бо інколи ми вже дивимося таким зашореним поглядом, для нас все звично, як все, що є, все, що відбувається, все, що ми бачимо кожного дня. І якщо люди приходять свіжим поглядом, дивляться, вони відразу можуть вказати, це у вас добре, а це, можливо, гірше, а це взагалі погано, і це треба змінювати. І нам, в принципі, треба до цього дуже так толерантно відноситись і розуміти, і пробувати змінити те, що ми можемо змінити. А повірте, ми можемо змінити все, якщо було б у нас таке велике бажання. Так що отак. Ще один такий момент, який хотів би, щоб ми сьогодні обговорили, це, звісно, що Буковина отримала ще й шанс з ось цими новими своїми співгромадянами, які тепер
зі своїми ідеями, зі своїми знаннями, також є нашими співгромадянами. Але хотів би, може, так сформулювати питання. Ось багатьох, ну чи не в кожній родині у нас зараз є хтось, хто або на фронті, або поранений, багато родин, де яких загинули там батьки чи родичі. Чи немає якихось, ну от спілкуючись з вашими там вихованцями, скажімо так, підопічними, немає тертя у тому, що вони ж ніби, скажімо, з прифронтових територій. Це ж також може працювати якась пропаганда, що ваші там проти, наші за. Тобто, чи є якісь такі конфлікти між тими людьми, які приїжджають, і родинами, скажімо, воюючих буковинців? От так, як може сформулює запитання. Хто стикався, можливо, з цим, чи може щось сказати? Я можу лише, якщо можна. У нас в турботі, от я спостерігала за різними людьми, постійно ми з ними працюємо. Ви знаєте, очевидно, десь у повітрі оця чернівецька толерантність, вона присутня. Тому що у нас взагалі на обліку 598 осіб у відділенні денного перебування. Я повторюся, 160 із них внутрішньо переміщені особи. І ви знаєте, якийсь такий контакт сформувався, якоїсь такої цілісності, намагання, навіть люди, які плили, ходили на роботу, і наші підопічні чернівчанки, і з внутрішньопереміщених осіб, які ходили кожного дня плести сітки, вони настільки подружилися, вони навіть разом поїхали в гори подивитись, показати, тим наші повезли, щоб помилувалися спільно цим. Ви знаєте, якась така толерантність, я би сказала, от принаймні з тими, з ким ми контактуємо. Якась така повага, якесь таке розуміння. Я би сказала, ось якась така цілісність присутня. Пані Уляна, от ви зачепили цей момент, що школярі, ну це окрема аудиторія, але ви кажете, що мешканці Сходу, вони самі демонструють приклади патріотизму. Ось так. Хлопчина очолював загін під час патріотичної гри. За цей час не стикалися, по крайній мірі, так явно з такими проблемами, особливо серед дітей, тому що діти, які приїхали, вони досить впевнено володіють українською мовою, не дивлячись, що можуть спілкуватися в родині російською, все-таки зрозуміло, що вони навчалися державною мовою в своїх закладах. І ну, не було такого тертя, ваші воюють, наші ні і так далі, на щастя. З чим стикнулася, так це з мовним питанням однозначно. Багато хто з батьків, коли приїжджали і пояснювали, що будуть вчитися в школі, будуть тут жити і так далі, намагалися українською мовою говорити, їм це не завжди вдавалося, вони так боязко навіть просили пробачення і так далі. Ну, дещо ми це зглажували, що це не зараз, не саме головне, ми перейдемо українською, не українською, всі. Так. І батьки вже виросли в Україні. Я маю на увазі в цей момент. Це питання в мене до освіти тих регіонів, дуже жирне. У мене давно не тільки до освіти, це зараз ми продовжимо, якщо вам маєте бажання. Але в той момент я казала, добре, говоріть як можете, бо вони в стресі були, але писати мусите українською, заяви і так далі. Але я відчувала в їх діях якийсь такий острах, що ми тут їх не сприймемо, тому що вони не говорять українською і так далі. Ну, все, що могли, ми зробили на той момент, щоб це конфлікт не роздувати. Але такі бували приклади. Ну, сподіваюся, що цих буде менше. Я думаю, що питання насправді гаряче і хороше, і говорити про те, що немає конфліктів таких, це було би аж забагато, це було би, ну, туди, в ту саму скриньку, де лежить ця, як ви кажете, буковинська толерантність, да? Одна із легенд. Насправді, то, що там наші воюють, а вони тут, це також враховується і в громадах це проговорюється. Інше питання також було в тому, що люди приїхали, і частина людей, яка залишилася в наших прихистках, окей, в тих прихистках, про які я знаю, бо я, ну, вони замечательно сіли на соціал, і їм туди привозили, ну, все, ну, від слова все.
від їди до психологічних допомог, до юридичних, до з дітьми забавляється Save the Children, Medicus de Mundo, медичну допомогу, і людям стало хорошо. А питання ж виходить в тому, що їм було настільки хорошо, що вони не йшли на роботу. Питання в тому, що їм стало настільки хорошо, що вони ігнорували будь-які пропозиції чимось зайнятись в громадах. І коли в школі живе там, в школі чи буде в прихистку, живуть люди, які не працюють, які ходять по колу гуманітарним туризмом по Чернівцям, збирають гуманітарку, потім того гуманітарку ввечері везуть на Зелений базар, продають, на тому заробляють. І це не може не викликати природньо у наших людей, яким треба працювати, щоб забезпечити оцим прекрасним людям, які приїхали. Ну, от такий от рівень. І конфлікти, звісно, були. Ну, зрозуміло, що є для того там адміністрація, щоб ці конфлікти гасити, але часом людей доводиться виселяти, тому що їм вони почали використовувати і маніпулювати вже цим становищем, маючи можливість навіть поїхати в ту саму Житомирську область. Ну, просто Житомирську переїхали сюди, і ну, в Україні ж немає безпечних місць, але тут добре, тут все є. Тут ця оця, як ви кажете, толерантність, ага. Ну, тому, що, очевидно, що ми говоримо тут зараз не про от як одна людина, там, чи ідеальний ВПО, скажімо, чи ідеальний буковинець. Нема такого. Очевидно, живі люди і маса може бути таких от випадків і історій, в тому числі не лише позитивних. Але я наведу також, скажімо, коли ми хотіли, приклад, коли минулої весни минулого року, ми намагалися в Чернівцях прихистити всіх максимально. Десь в ущерб навіть, скажімо, свої, закривали садочки. Так. Школи саме для того, щоб розмістити. Зараз уже в тому ж, скажімо, нашому садочку, з якого нашу дитину ми змушені були забрати, уже зараз починаються якісь навчальні курси для цих самих дітей, які перейшли в інші садочки. Тобто педагоги також намагаються якось вплинути на це. Інший момент, я ще користуючись нагодою, скажу ж, наприклад, наші друзі, внутрішньо переміщені особи, разом з нашими рідними дітьми, вони вже, слава Богу, в Чернівцях зараз з'явилося більше таких закладів, де діти, особливо влітку, щоб не були на вулиці, якісь курси, якісь заняття, ігри. І ці, хочу подякувати ці організації, які займаються дітьми-переселенцями, вони не роблять градації. Ви приходьте, а ви не приходьте. Тобто це навіть ми правильно. Ось, це тобто ми це зараз це зрозуміло, але працюючи в громадах, я допомагаю створювати, наприклад, Рада ВПО. Тобто є рекомендація Мінінтеграції створити Раду ВПО в громадах. І в одних громадах Недобоївці, прекрасна громада, активна, енергійна. Вони кажуть, класно, давай, ми створюємо Раду ВПО, люди працюють, ми вчимо їх писати проекти. Є Кіцма, є Заставна, нам не треба, каже, тому що вони тут остануться. Нам не треба цього, хай виїжджають. Ну, от, це про толерантність. Це про те, кого людей бачать. Ну, вони чи з практичної точки зору дивляться. Де практика? Що їм не треба, щоб вони залишилися. Не треба, щоб ці люди заходили і питали їх. Тому що місцеві перестали питати, що ви витворяєте з нашими грошима. А ці мають нахабство питати, дорогі, куди уходять гроші? Ну, це ті приклади, які, це в тому числі і про стимул області до розуміння життя в нових реаліях. Звісно, про демократію немножко. Так. Чуть-чуть про демократію, чуть-чуть про те, як взаємодіють громада і управління громадою. Ну, зрештою, ви пам'ятаєте, що спочатку навіть Київської області, сам Київ, хто б звідти виїхав, не мали статус ВПО. Через два місяці цей статус був знятий. Та мовити так про само, виплати, так. Так, про виплати. Так само люди, які вже втрачали ці виплати, вони і не маючи тут роботи, або не бажаючи йти на ту роботу, вони виїжджали. Ну так, в Чернівцях і в області з роботою
Любобуже право складно. Складно, да, складно або дуже складно. І це або започатковувати нові. Зарплати в нас на рівень нижчі, ніж були в інших регіонах. І це також, і це також питання. Рівень для... життя както не нижче. От рівень життя на нижче, але зарплата загадка. Нижча, і люди кажуть, як, ну, яким чином власне можна прожити за ті гроші, ну, які тому, мені хорошо молимося. Ми... Наприклад, у нас в колективі 5 людей з внутрішньо переміщених осіб працюють. Цей час. Ні, я вже вернулися в Миколаїв. Я приїжджаю, любі мені недобоївці, і вони проводять, о, в нас це, о, бібліотекарка. Так вона це каже, вона ВПО, а там молода спеціалістка, вона каже, дивіться, в мене в оцей проект, ми в оцей проект думаємо. Mm-hmm. І ще це думаємо. І там, де думають отак, туди приходять гроші. Да. Факт, факт. Да. Ну, ми неодноразово і в наших програмах піднімали питання там релокації, створення нових робочих місць. Це, ну, великий пласт, який також не на одну дискусію потягне. Але релокація і створення нових робочих місць, воно може бути за підтримки держави і державної політики. А коли ми говоримо про проєктну діяльність, mm-hmm. коли ми говоримо про інтеграцію ВПО в громади, то це спільні зусилля громади і ВПО. Да. Це рух двосторонній. Вот. Не може тільки одна сторона сказати, ми хочемо, приходьте, має і друга сторона зробити крок. Ось, Наталю, ваші, скажімо, осередки, вони переважно в сільській місцевості. Да. Ми от тут зачепили про невисокі зарплати на Буковині. Люди, переселенці, вони живучі в шелтерах, вони отримують вони, якусь роботу? Ну, в нас є історії успіху, наприклад, є людина, яка переїхала, після початку широкомасштабного вторгнення, сьогодні вона працює, да, надає соціальним педагогам і відповідно працює, реалізовується і так далі. Є приклади, коли люди не працюють, тобто насправді є дуже різні приклади, але в чому взагалі специфіка будь-якого шелтеру? Це не є гуртожиток постійного проживання, це є місце, де людей. Це є прихисток тимчасовий для людей, які потрапили в скрутне становище. Тобто, якщо там, ну, всяке, ну, в нас така ситуація, в нас війна, люди потребують цієї допомоги. Але ми не знаємо, що відбудеться завтра. Після підриву Каховської ГЕС була нова хвиля, були нові люди, яких треба було також десь прихистити. В Чернівецьку область, до речі, приїхало дуже мало людей з тих регіонів. Вони більше поїхали туди зі сподіванням пошвидше повернутися туди, куди ходять потяги. Да. А потяги ходять мімо. От, або не доїжджають. Або не доїжджають. І тут, знову ж таки, якщо ми говоримо про Чернівці, насправді в мене тут взагалі мільйон питань, я вам чесно кажу. Тому що, тому що тут найперше і найважливіше. Кожного разу я піднімаю всюди, де тільки можна. І скоро мене ніде не будуть слухати і приймати. Бо я кажу, люди добрі, чому в Чернівці не мають адекватного, нормального зв'язку з іншими обласними центрами? Чому з Харкова, коли відбулися ці події, люди їхали до Києва, з Києва до Чернівців? Чому з Дніпра треба їхати через з Київ на Чернівці? Чому з Запоріжжя треба якимись, вибачте, псячими стежками їхати до Чернівці? Це є унікальність нашої області. Так, да, надзвичайно велика унікальність, глобус Буковини, який дуже плачує. Ну, я вам скажу, це також справа не одного дня, і мене радує, що, наприклад, що в нас з 14-го року ми про це, про будівництво Євроколії, і я сподіваюся, що нинішній там процес розмов про це, він таки реалізується, і з Буковини також, Буковина також увійде до цього пілотного проєкту. Але в контексті нашої проєкту. Проблеми взаємної інтеграції, і вже буде Коля, дуже важливо, насправді, ось ця інтеграція в спільний український простір. Чудово, що ми інтегруємось до Європейського Союзу. Чудово, що у нас куча проєктів з Європейським Союзом. Але ми повинні мати зв'язок з усіма обласними центрами. Наші діти і наші люди повинні, ну, спокійно сісти в поїзд і поїхати. А ні, я не можу поїхати в Київ, бо на Київ немає квитків. А про Дніпро я взагалі не можу. Ми від теми про ВПО. Але, да. але ваша ідея про те, що, ну, абсолютно, я розділяю. Те, що має бути рух з двох сторін в громаді, тому що в Лужанах Головиха активна, да, яка... Наталя Миколаївна надзвичайна прелість. Людина, вона просто мобілізує взагалі громаду на прийняття. І скільки туди заходить проєктів? Ну, там взагалі унікальна ситуація. Вже реабілітаційний центр відбудовується поряд. Ну, це підтримка в тому числі для цієї конкретної громади. Для цієї конкретної громади. Тобто наявність переселенців. Да, вибачте. Щодо співпраці регіонів, я хотів би ще, от, до речі, сказати про вихлоп, скажімо так, соціальних ініціатив. Ось, наприклад, пані Неля, ви розповідаєте, що ваші підопічні дуже тішаться, чи там дуже їм за честь брати участь у різноманітних таких імпрезах. Очевидно ж, вони відправляють своїм родичам, знайомим
на тих територіях, фотозвіти, і там це також якась така ну, соціалізація. І коли переплітаються ось ці, ну, тобто це нам дає можливість ще раз показати, що ми єдиний народ. Про як не російська пропаганда не намагається це спростувати. Ми ж видали, кожна наша героїня переможної вишиванки видали календарик для кожної. Це вже пішло по всій Україні, по всіх закордонах, де тільки була можливість. Я просто тішуся, що я в турботі. Я навіть не уявляла. Я не можу турботу, бо вона тішитись, що ви у них. Тому що насправді, коли люди так говорять про організацію, де вони працюють, це фантастично. Це просто таке спілкування, ніколи би не могла подумати. Я все життя пропрацювала у музеї краєзнавчому. Я ніколи би не могла подумати, що стільки може бути емоцій. Я зараз у відпустці, я сумую. Ви розумієте? Відпочивайте. Ні, не можу. У нас ми готуємо наступні проекти. У нас... Дивіться, ми підходимо до якоїсь фінальної нашої частини розмови. Я би хотів, можливо, у вас є думки чи побажання, що можна змінити, щоб насправді отаких чи конфліктів, чи непорозумінь, які є із нинішніх, ну, наших реалій, стало менше. Як зробити, щоб більше люди, про яких ми говоримо, кожен з нас міг робити і для підтримки своїх співгромадян, і для підтримки армії, військових, тих, хто зараз, наших родичів, які зараз на війні, напередку? Якщо можна, я почну з вашого дозволу, так нахабно. Це так природньо. Це так природньо. Насправді, мені здається, що найперше і найважливіше – говорити. Хочемо, не хочемо збиратися різними аудиторіями, залучаючи різні соціальні категорії, залучаючи різних фахівців з різних сфер. Не боятись піднімати болючі питання, не боятись говорити те, що неприємно. Тому що допоки ми це не проговоримо, в нас буде міф про буковинську толерантність. Толерантність вибудовується на взаємному розумінні. Взаємне розуміння вибудовується в процесі взаємодії, комунікації. Без цього неможливо. Це перший момент. І другий момент, я думаю, що нам потрібно звернути увагу, і я не можу про це не сказати, на мову ворожнечі, яка в нас, ну, все ж таки присутня, як на побутовому рівні, так і в засобах масової інформації. Не плутати з русофобією. Ні, не плутати з русофобією. Тому що, знову ж таки, все ж таки, така домінантна думка в нас сьогодні повинна бути, що ми громадяни однієї держави. Ми всі українці. І ми всі об'єднані єдиним бажанням перемоги і будівництва сильної України, куди будуть приїжджати інші. І ось оце найважливіше. Але без оцих відкритих майданчиків, таких як бібліотека, таких як сьогоднішня ваша програма, інші, насправді цього досягнути буде неможливо. Тому що кожен буде сидіти в своїй комірчині, і кожен буде казати, що той поганий, бо той мені щось не зробив. Я теж додам. Я думаю, перше, на що варто нам всім, ну, що би я би рекомендував, це є така штука, як книжки, їх треба читати. Да. І перед тим, як говорити, да, ну, це важливо, культура надзвичайно важлива. Культура починається з читання книжок, з відвідувань хороших театрів, з хорошої музики, з хороших фільмів. З цього починати читати. І коли ми матимемо підґрунтя і спільне бачення і уявлення, тої майбутньої України, там, незалежно від наших там політичних уподобань, там, наших, не знаю, статей, ролей і іншого такого. Ну, направду, ну, ми ж всі люди, ну, крім москалів, звичайно, але цей, але, ну, і є багато, не можу не сказати, от ще одно, війна ще буде довго, і, ну, факт. І фактом є то, що в деяких областях, я дивлюся, створюються реабілітаційні центри. І виступають депутати від цих областей і кажуть, давайте в Одеській області ми відкрили вже два реабілітаційних центри, давайте в Франківській вже відкрили центри.
не зле, щоб і в Чернівцях це також думали чуть-чуть, в Чернівецькій області таки думали про перспективу і як далі будемо працювати не тільки з внутрішньо переміщеними особами, але і з воїнами, які будуть повертатися, і родичами. І ми всі вже доста повигорали. І коли ви сказали, що ваші вчителі також потребують психологічної підтримки, ми всі, вибачте за факт, давно і сильно вигорівши. І з нами також, навіть з людьми, які живуть у відносно мирному місті, також потрібно це. І це так само йде мова про розвиток як культурних закладів, так і психологічної допомоги і підтримки. І це все треба робити. І тобто треба системно думати далі про розвиток. Тобто не лише задовільнятися оцими фізіологічними потребами. Знаєте, я доповнюю вашу думку, якщо можна. Та-да. Якось ми теж спілкувалися з психологами, і я кажу, маючи приклади з літератури, слава Богу, але все-таки маючи приклади, після кожної війни було втрачене покоління. Ми знаємо про Першу світову, ми знаємо про афганський синдром, Друга світова. І це були втрачені покоління, і ми боїмося, що ми теж можемо спостерігати це через певний час. То вони мене запевнили, Уляна Іванівна, але тоді не було стільки психологів і реабілітологів, і людей, які вміють працювати, що ми не допустимо, щоб ці люди були втрачені покоління. Я дуже на це сподіваюся. От так, як ви кажете, що дуже багато працювати, і треба справді, щоб це були спеціалісти. Раз. А друге, щоб і ті самі хлопці, ті самі чоловіки і жінки, які повернуться з перемогою, безумовно, але вони повернуться з пекла. Щоб вони теж були готові до такої співпраці, до такого спілкування, щоб вони могли відкритися. Тому що наші люди самі в собі. Ми набуваємо. Да. Ми все це будемо вчитися де навчитися, де? Хто нас навчить такі? Так, будемо надіятися тільки на краще. Я ще хотіла, користуючись нагодою, звернутися до батьків. Ми бачимо, що вимальовується вже проблема в тому, що діти виїжджають за кордон, вже виїхали або півтора року там. Чи вони отримують там освіту, чи ні? Велике питання. Вони формально прикріплені до закладів, скажімо, Чернівців чи України загалом. Виходять раз по раз в Zoom-уроки і так далі. Яка якість освіти буде цих дітей? Навіть при тому, що вони захочуть повернутися і продовжити навчання тут. Тому батькам дуже треба серйозно подумати, чи влаштовують вони там дітей в навчальні заклади за кордоном, чи все-таки беруть якісну дистанційну освіту України. Не треба, як кажуть, сидіти на двох стільцях і не мати нічого. Думати, що майбутнє дітей – це хороша освіта, це хороша спеціальність. І тому обирати те, що їм до зараз є можливість обрати. Якщо можна, я декілька слів скажу. Якщо говорити про наші побажання, про бачення, то дуже хочеться, щоб в Чернівцях звернули увагу на інклюзію, тому що це дуже важливо. І важливо для всіх, практично для всіх закладів, і наша бібліотека в тому ж числі. Ми написали дуже гарний проєкт з цього приводу. Дуже чекаємо, що він сподобається якомусь донору, який би зміг спонсорувати. І воно було важливо, коли ми писали, зараз воно буде ще важливіше, тому що, на жаль, дуже багато воїнів повертаються, візочники, які практично їм буде дуже важко вливатися в суспільство, жити активно, відчувати себе потрібним, відчувати себе повноцінним. І для цього ми повинні дуже багато робити. В нас багато напрацювань, у нас багато цікавих ідей, хороших думок, але без фінансування, на жаль, це буде тільки ідея, тому закликаю думати, можливо, хтось, хто дивиться нашу передачу, відгукнеться. Задоволенням розкажу, поділюся, і я сподіваюся, що зможу заразити вас нашими ідеями, нашими напрацюваннями. І ще одне, користуючись можливістю, хочу також сказати, що з вересня ми хочемо організувати при бібліотеці безкоштовні курси української мови, тому що так, вже про це сьогодні говорилося, піднімалося це питання. На жаль, воно ще дуже-дуже актуальне, це питання. До нас також приходять читачі,
і хочуть. Я знаю, що є вже в Чернівцях деякі курси, і Іван Настефюк проводить, але цього дуже мало, тому шукаємо хорошого спеціаліста, який би міг на волонтерських засадах, тому що бібліотека, як завжди, у нас всі послуги практично безкоштовні. Шукаємо людину, яка би могла вести такі курси для всіх, хто цього потребує. Дякую. Ну і пані Неля, ви як вишиваєте, так би мовити, одну таку з найвразливіших категорій? Так, найперше, що я хотіла, можливо, зразу вам відповісти з приводу волонтерських курсів української мови. Справа в тому, що у нас в Турботі вже багато років працює університет третього віку. Спектр факультетів дуже широкий. І з початком війни один із факультетів у нас вивчення української мови. У нас чудова викладач, пані Лугова Людмила, чудовий викладач, викладає українську мову. У нас всі викладачі нашого університету на волонтерських засадах. І це дуже все, ну, прекрасно. Люди приходять, особливо з внутрішньопереміщених осіб, вивчають, удосконалюють. Я би не сказала вивчають, я б сказала удосконалюють свої знання з української мови. Психолог в Турботі. Турбота для мене, можливо, це такий склад мого характеру, що де я працюю, там найкраще має бути. Справа в тому, що в Турботі у нас є і прекрасна психологічна допомога. У нас працює фаховий, такий висококваліфікована психологиня, яка надає допомогу. У нас взагалі організація, яка дуже-дуже багато робить цікавого, корисного, багатоаспектно. Я знаю, що є, і знаю ще деякі, які є курси в нас, але цього, я ще раз повторю, замало. Турбота – це чудово, це дуже добре. Дуже гарна курси викладачка. Ще одні додаткові є, проходять, воно теж все чудово, але якщо буде чим більше, тим краще, тому що попит є. І не всі люди можуть потрапити туди на ваші курси, і тому шукаємо волонтерів, вони завжди потрібні. Так. Ну, це що в Турботу потрапити, це треба до скількох років дожити? Ну, підсумовуючи розмову нашої сьогоднішньої зустрічі, я хотів би підкреслити, що ось саме в такій дискусії ми, кожна з наших організацій, як ми представляємо, там я журналістську, чи кожен з вас соціальну, там волонтерську, навчальну, він може сказати, що його колектив найкращий. І це правильно, тому що ми робимо кожен свою справу, намагаємося робити як найкраще, і щоб з цього був найкращий вихлоп, скажімо так. І добре, що я вважаю, що один з плюсів наших циклу наших таких зустрічей – це можливість знайти спільні такі речі, які ми могли би робити разом. І ті, хто нас слухає, бачить, також міг долучатися до цих багатьох проєктів, які робляться в Чернівцях, щоб ось це життя з присмаком війни, воно все-таки було для нас трохи легшим, щоб сама війна, пришвидшити її завершення, пришвидшити нашу перемогу і чекати тут наших захисників і захисниць, і тримати тут надійний тил. Я дякую вам за розмову. Дякую. Спасибі велике, що нас традиційно прихистили. Сподіваюся, ми продовжимо нашу дискусію. Так. Спасибі, це була чергова дискусія в рамках проєкту «Життя з присмаком війни». Дякую всім, хто був в цей час глядачем телеканалу ТВА. Ще зустрінемося.